Незалежність – це, мабуть, перемога, більш за все, для України, для всього світу, щоб ми перемогли рашистів і були незалежними. Чи змінилося ваше усвідомлення незалежності з часом повномасштабного вторгнення? Так, ми переселенці з окупованої території, наше дуже змінилося ставлення до незалежності. Так, змінилося, бо я сам військовослужбовець, то змінилося, звісно. Люди друг до друга стали більш компанійськими, більш привітними, добріше стали. Раніше ми були захід, схід, всі якось, а тепер такого нема. Це на краще. Ви вважаєте, війна об'єднала? Об'єднала народ, так. Звісно, змінилося. Чому? Тому що ми навіть не могли повірити в те, що, так сказати, як самі ближчі для нас, як сама ближча країна, яку ми вважали своїми братями, що вони підуть на нас війною. Ми до останнього не вірили в це, і зараз воно в голові не вкладається. Чому так? Ну, а як, маємо те, що маємо, це вже сталося. І зараз в душі все перевернулося. Як кажуть, немає слів таких, щоб підібрати, як їх називати. Бог їм суддя, скажімо так. Ну, а нам, звісно, хочеться, щоб це скоріше все закінчилося, щоб нарешті був мир і щоб слово «незалежність» воно відповідало дійсності. Те, що ми вільні, що ми незалежні і що все Україна. Я завжди знала, що Україна – це вільна країна і вона повинна бути вільною країною. Незалежність – це саме, що не є в людини. Саме велика цінність, що є в людини. Якщо ми 300 років її добивалися, як же ми можемо її зараз віддати? Ні. Так що мої хлопці за незалежність стоять, і я чекаю їх. І я всім нашим хлопцям вдячна. Для нас війна почалася ще в 14-му році. Мій чоловік з 15-го року був мобілізований, і зараз теж на фронті. Зараз перебуває в Курахово, що додає мені нервів. Ну, і для мене незалежність – це можливість вільно в своїй країні вирішувати, що робити, коли ніхто тобі нічого не вказує. І це, ну, свобода – це все, що в мене є, як в одній моїй улюбленій пісні співається. Багато чого значить. Ми з хлопцями, з побратимами, добровольцями 24-25 лютого, спочатку повномасштабної війни, пішли захищати нашу батьківщину. Ну, для нас це дуже багато значить. І зараз ми вже у статусі ветеранів, проходимо там реабілітацію, ну і досі намагаємось якось допомагати побратимам, ветеранам. Звісно, в людей була робота, в людей була якась ціль, мета. Люди осталися без хатів, деякі втратили здоров'я. Я кожен день на вокзалі я бачу, які 12-річні діти йдуть на милицях з протезами. Це дуже гірко. Так, змінилося. Як би вам сказати, дужче відчувається наша незалежність, бо ми боремося. Це наша єдність, це єдність народу. Бути незалежним – це мати вибір. Мати вибір, якого не дасть ніхто. Бути в першу чергу незалежними всередині, як наслідок бути незалежними ззовні. Тому що те, що зараз відбувається, ну, війна, так, ми також, в принципі, вплинули на те, що відбувається, тому що ми мали меншу вартісність, не були наскільки відкритими до світу, але війна, вона нас відкриває до нього. І ми розуміємо, наскільки у нас класна країна, наскільки ми в ній потужні, наскільки ми маємо величезний потенціал. Для мене це про наш внутрішній потенціал, який буде розкриватися назовні. Я впевнена в тому, що з кожним роком ми все більше і більше будемо ставати дійсно по-справжньому незалежними, бо воля вона всередині нас. Незалежність означає свобода і воля нашої країни, і що всі живі повернулися додому, наші бійці і бійчині. Розуміння незалежності змінилося з Майдану. 11 рік війни тому так і живемо. Нічого, виб'ємо незалежність, у нас немає інших варіантів.